Кривий Ріг унікальний і не лише тому, що тут живуть люди, які створюють метал, а й тому, що ці ж люди у тандемі із природою створюють неймовірні пейзажі. Таке може бути лише у Сталевому краї. Кривий Ріг здатен дивувати величними просторами діючих кар'єрів, прірвами відпрацьованих шахтних шурфів, рідкісними, навіть червонокнижними рослинами на схилах відвалів, які схожі на гірські хребти у міських пейзажах, а ще втопленим небом у рукотворні блакитні озера. Очень впечатляет лично меня это Октябрьский гранитный карьер, он затопленный, ну и действующий карьер Югока. Он не может не оставить след в сердце любого нормального человека, адекватно мыслящего. Еще одним интересным объектом является, допустим, Красное озеро Кривбаса, мы ее так называем. На самом деле Красное озеро – это отстойник шахтных вод. И знакомим с проблемой очищения этих шахтных вод. У нас туризм необычный, а у нас в особенности значим для нас, криворожан, и мне кажется, для Украины, для всего мира, это именно промышленный туризм. Говорят, что человек без корней, это вот не может он существовать. Так вот и наш город без истории. А наша история – это в том числе промышленный туризм. Сейчас он популярен среди горожан. Сьогодні на урочистому прийомі заступник міського голови Андрій Полтавець від імені мера вітав усіх, хто сприяє розвитку туризму в Кривому Розі. Найактивніших відзначили грамотами міської ради. Серед нагороджених і відомий у місті екскурсовод Володимир Казаков. Він отримав іменний годинник. Як відзначив заступник міського голови, і міська влада, і підприємства, і екскурсоводи – партнери у галузі розвитку криворізького промислового туризму. Всі підприємства сьогодні говорять про те, що ця тема є надзвичайно цікавою для розвитку, для перспективи, і ми готові всі спільно однією командою йти в цьому напрямі. Ми маємо сьогодні все для того, щоб стати дійсно центром індустріального туризму нашої держави. Порівнюючи з європейським досвідом, ми маємо класну родзинку, ми маємо діючу індустрію. В Європі цього майже немає. Саме тому місто Кривий Ріг і Україна в цілому, я думаю, що дуже перспективна для всієї Європи щодо розвитку саме промислового туризму. Після урочистостей бажаючі змогли відвідати з екскурсією об'єкти ArcelorMittal Кривий Ріг та Південного комбінату. Юлія Стахарська, Іван Баранов, «Цей день».